А яка нині ситуація взагалі в Парижі, у Франції? Розпитаємо у Ірени Карпи, вона є письменницею, співачкою. Пані Ірена, я вас вітаю. Доброго вечора. Я дуже дякую, що знайшли час і долучитися до нашого ефіру, до нашої розмови. Перше питання у мене до всіх тих, кому дзвонимо в іншу країну. Котра у вас зараз година? В нас зараз всього лиш на годину менше, ніж у вас. Тобто 19:30, так? Тоді доброго вечора. Тому що щойно я говорив Нову Зеландію доброго ранку, а в Китаї казав доброї ночі, тому що в них друга ночі. Отже, доброго вечора, пані Ірино. Розкажіть, будь ласка, безпосередньо у Парижі, Франції, яка зараз інформаційна робота ведеться з запобіжниками цього коронавірусу? І чи в паніці люди? Люди завжди люблять бути в паніці. Тут вони мало відрізняються, французи від українців, але тут якось відразу виводяться в прямі ефіри, наприклад, там радіо чи якихось віртуальних медіа, маю на увазі цифрових, експерти, саме імунологи, люди, які епідеміями займаються, і вони відразу в форматі там ледь не твіттера відповідають кожній людині, яка ставиться запитання. Це я зараз перед ефіром пробіглася. І цей спеціаліст, він каже, що взагалі-то у Франції щороку 10 тисяч людей помирає лише від грипу. Так? Тобто вакцинуватися обов'язково треба, але про це ніхто так сильно не кричить. Як зараз, коли захворіло всього лише 5 осіб, які мали контакти з Китаєм. І те, що він наголошує, каже, що насправді люди, які померли вже від цього вірусу, це виключно були люди вже або похилого віку, або посиленого, або навпаки ослабленого здоров'я, там, наприклад, з діабетом, з якимось важкими формами інших хвороб. Тобто просто там така здорова собі молода людина не помирає. Що принаймні вони слідкують зараз за цим. Люди, які 5 випадків захворіли, їх помістили в ізолятори, звичайно ж, і дуже ретельно відслідковують контакти цих людей, тобто ті, з ким вони контактували, щоб подивитися, чи буде поширюватися далі вірус. І в школі дітей нічого не змушують робити. Сьогодні я говорила з одною жінкою-біженкою, і їх десь там в центрах для біженців кажуть весь час зволожувати горло. Тобто це єдине, що їм кажуть, щоб про всяк випадок, але я думаю, що це такі речі треба робити і, в принципі, в будь-які сезони застуд. І тобто люди в курсі, всі знають, що це таке, але там жартують деколи не впопад про це. Там, наприклад, вчителька йоги може сказати, хто з вас був в Китаї, а то я хоч коли захворію, буду знати, кого звинувачувати. І ніхто не сміється. Приблизно таке. Пані Ірено, дуже насправді корисно, що ви нам розповідаєте цю інформацію. Наприклад, пані Оля з Нової Зеландії щойно були наживо на зв'язку. Вона сказала, що треба мити руки і уникати публічних місць. Ви кажете, що в Парижі закликають безпосередньо зволожувати горло. Знаєте, чому корисно? Тому що нині від державних установ на офіційному рівні десь є інформація, але в публічній сфері, в українських ЗМІ, це я особисто моніторив і готувався кілька днів до цього ефіру, жодної корисної інформації, окрім того, що це як звичайний грип, що робити у випадку, якщо все ж таки виявили, як себе тестувати, і чітко, які можуть бути наслідки або причини, немає. У нас в українських ЗМІ здебільшого це паніка і фейки. Бачите, нема Уляни Супрун, вона про себе вже точно написала якийсь прекрасний пост. Так, я, наприклад, по ній апдейти. Але, на жаль, Уляна Супрун... Так, українці схильні панікувати, і, знаєте, це хтось придумав з письменниць, здається, Гася Шиян, що в українців взагалі є дві причини хворіб, це або продуло, або наврочили. Треба дивитися. Все діагностується цими двома речами. Пані Ірино, і останнє питання до вас. Безпосередньо у Парижі зараз мені знову ж таки цікаво в інформаційному просторі, можливо, державні місцеві паризькі установи якісь роблять роботи. Знаєте, банально листівки роздають, або соціальна реклама якась йде. Тому що треба все ж таки безпосередньо більш прискіпливо зараз до свого стану здоров'я придивлятися. Робиться це зараз в Парижі на державницькому рівні? Я не можу зараз про це сказати. Я можу відслідкувати дійсно те, що я вам сказала, там школи чи центри для іммігрантів. Тобто це просто я сьогодні спілкувалась безпосередньо з людьми, які там живуть. Тобто їм надається ця інформація як в школі, так і в інших місцях, де є громадяни. Треба піти просто заради інтересу, пройтися повз мерію і подивитися, чи щось вони там поширюють. Але поки що це так. Це тобто на слугу, це медійне слово, коронавірус.
і це зачіпає якусь там, не знаю, цікаву свідомість. Я навіть зараз пишу тут оповідання постапокаліпсис, я теж згадала там коронавірус. Ну, бачите, вас це надихнуло безпосередньо. Надіюсь, що ми всі від нього не помремо, але штука цікава. Як зрештою, там згадайте якийсь пташиний грип, це взагалі там всім виносило мозок, так? Ми сьогодні Еболу згадували так нових само. епідемій року. Треба себе берегти, вважати. Не можу нічого сказати про публічні місця, наскільки їх можна уникати. Кожному з нас треба щоранку їхати на роботу, там в транспорті, наприклад, так. Тобто тут уже пішки теж не зовсім знаходишся, коли дистанції великі. Але так чи інакше, треба просто тримати себе в доброму стані здоров'я. Тобто добре харчуватися, рухатися. Бачите, навіть ця статистика, що помирають лише ті люди, в яких було ослаблене здоров'я вже до того, як вони схопили вірус. Добре їсти, файно спати, Бог здоров'я мусить Бог дати. здоров'я мусить дати. Та-та-та.